І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні з 9 до 17 години буде припинено подачу холодної води мешканцям житлових будинків на вулицях Гагаріна, Гірняка, Голубовича, Козацький, Миколинецький, Миколинецький Бічній, Молодіжній, Академіка Студинського, Фестивальній, Шкільній, Підлісній, а також на провулках Миколинецькому, Садовому та Шкільному у Тернополі. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення планових ремонтних робіт на водопровідній мережі. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Лілія Близнюк. У селі Цецинівка Шумського району вчора о 23:22 перекинувся автомобіль ВАЗ-2106. Травмувався водій автомобіля. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. Старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак розповіла, що на місце виїжджала бригада медиків, травмованому 23 роки. За її словами, він травмувався через те, що його автомобіль в'їхав у вантажівку. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана вискової ділянки голови, забій грудної клітки. Його госпіталізували у Шумську районну лікарню, каже Стефанія Душак. Чемпіонат України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок завершився у Кременці. Переможницею змагань серед юніорок стала Юліана Туницька із Кременця. Срібло у Олени Смаги зі Львова та бронза у Наталії Хитренко із Кременця. Серед юніорів кращий результат показав Ігор Стахів зі Львова, друге і третє місце у кременецьких спортсменів Олеся Валянюка та Олександра Сохацького. В естафеті перше місце здобула команда «Львів-1», друге місце у команди «Кременець-2» і бронза у команди «Кременець-1», повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 8. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят, 3 хлопчики і стільки ж дівчаток. Про це повідомила медсестра Наталія Ятищак. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 хлопчики, повідомила акушер Оксана Бойко. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.